Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Сьогодні говоримо про підсумки політичного тижня. І в нашій студії політичний експерт Ярослав Макітра. Вітаю вас, Ярославе. Доброго дня. Ярослав, от декілька днів вже ми чуємо, що і Арсен Аваков, і Олександр Турчинов наполягають на тому, що треба законодавчі змінення формату АТО. Заяви ми почули від президента України Петра Порошенка. Він говорить про реінтеграцію окупованих Донбасу і анексованого Криму. Власне, на вашу думку, до чого готується на сьогодні Україна? Про що свідчать ці заяви? Ну, ці заяви свідчать, перш за все, про те, що справді є, напевно, дві складові. Перше, це справді є проблеми законодавчі, врегулювання самого статусу проведення антитерористичної операції, важка там бюрократична процедура погодження цілої низки дій. І фактично, напевно, це законодавство, якщо вірити реляціям, які звучать з перших осіб держави, направлено буде на спрощення власне цієї процедури, на можливість більш оперативніше управляти військовими діями безпосередньо в зоні АТО, і ймовірно йтиметься там і про військові можливість ведення там воєнного стану, режим його на цій території частково чи на частковій території країни, власне там на Донбасі. Тому думаю, це перша складова. Друга, звичайно, це більше політична, тому що Мінські угоди зайшли в тупік, вони не виконуються. Ситуація така, такого перманентного миром це не назвеш. Мир-війна. Так, кожен день практично гинуть українські воїни. Там і ми, мирні громадяни, з цієї ситуації, з цього тупіка, звичайно, потрібно виходити. І Україна такими діями, я думаю, намагатиметься зрушити власне цей процес такої мертвої точки. Зараз бачимо там зміну керівництва Франції, вибори в Німеччині, в США відбулись вибори нещодавно, так тільки тепер вже справа доходить до України, вже напряму, можна сказати. І в керівництво США, і фактично на тому тлі, напевно, Україна шукатиме такі нові механізми вирішення цього конфлікту, вирішення ситуації в політичній площині. І цілком вірно, це законодавство також направлене буде на ці механізми. Але говорити так не просто, потрібно побачити сам законопроект, і вже тоді можна буде робити більш такі детальні висновки по ньому. Ми почули думку Олександра Турчинова, який наполягає, що от депутати мають прийняти рішення вже цієї сесії. Це принципово важливо до фактично такого літнього періоду, коли так парламент не працюватиме? Ну, це важливо, тому що не працюватиме парламент, тобто питання само собою тоді відкладеться на дальший термін. Ну і друга важлива річ, що в будь-який момент, і ми це бачимо, і може бути в будь-який момент загострення певних військових дій, тим паче, що це літо, така, скажімо, пора більш сприятлива до якихось наступальних операцій і всього іншого. Тому потрібно удосконалити законодавство, щоб бути готовим до різноманітних викликів, як і до ймовірної загострення з цієї сторони, так і, можливо, до активніших дій і з нашого боку в тій чи іншій ситуації. Які ваші враження від прес-конференції Путіна? Так? Це така була підготовлена імпровізація. Він багато говорив про Україну, про свої стосунки із Медведчуком. Він говорив про те, що Росія не втручається у справи України. Як ви сприйняли взагалі оці? Ну, нічого, скажімо, екстраординарного. Щорічно відбувається прес-конференція Путіна, і в такому ключі десь і звучать різноманітні заяви. Стиль такий зрозумілий, скажімо так, місцями десь компрометуючий когось якось. Тобто різкі такі заяви звучать, різні такі форми красиві вибрані. Ну, але насправді, щоб по суті проаналізувати, що було сказано, такого чогось глобально стратегічного навряд чи можна. Тому що, звичайно, було бажання там десь вколоти Україну, втрутитися в український інформаційний простір, порядок денний політичний своїми заявами і баченнями. Але чогось такого надто кардинального, щоб свідчило про якусь там серйозну зміну на даному етапі там російської політики, думаю, з цієї прес-конференції говорити не доводиться. Як ви думаєте, якою може бути відповідь Росії на запровадження санкцій Сенатом Сполучених Штатів Америки, тому що із заяв МЗС Росії вони кажуть про те, що буде адекватна відповідь. Чи це, на вашу думку, дійсно вони готуються до чогось рішучого, чи це просто така певна гра м'язами на сьогодні відбувається? Ну, очевидно, що потрібно Росії, необхідно зробити певні дії для того, щоб показати своїм громадянам, виборцям напередодні президентських виборів, свою певну рішучість. Але що насправді реально може зробити Росія? Ну, це може бути до якихось стосуватися персональних санкцій до певних там осіб, до їх там чи перетину російського кордону, чи інших речей, де Росія має вплив. Можливе загострення певне навіть і військових дій з тієї ж Сирії, де інтерес США зараз великий. Ну і не можна не відкидати там, напевно, ситуації в Україні, повністю не відкидати можливість. Але
чи це буде такою адекватною відповіддю, чи справді зараз на даному етапі Росія, окрім брязкання зброєю, може нанести якісь збитки американському істеблішменту чи тим паче американській економіці. Ну це дуже сумнівно, враховуючи то, як власне на якій стадії перебуває Росія і яка її, в який її вплив на глобальну економіку, загалом особливо на економіку там Сполучених Штатів. Які ваші очікування від візиту президента Порошенка до Сполучених Штатів Америки? Ми знаємо, що зараз готується такий візит. І в ці дні також в США перебуває голова Верховної Ради Андрій Парубій. Він озвучив таку тезу, що от він впевнений, що до кінця цього року Сполучені Штати нададуть Україні летальне озброєння для того, щоб ми могли захищатися. Після візиту Порошенка, що може, які заяви можуть прозвучати, на вашу думку? Ну, тут, звичайно, українська сторона, українська влада подає, перш за все, цей візит, ймовірний, головною його темою – це військовий конфлікт, який є в Україні. Звичайно, це питання обговорюватиметься, очевидно. І, в принципі, знову ж таки, як ви сказали, збільшення санкцій, посилення проти Росії. Інші речі свідчать про те, що Сполучені Штати, можливо, навіть жорсткіше вестимуть себе і ведуть себе з Росією, ніж це було за президентства Обами. Тому можна говорити про певні досягнення домовленості, можливо, навіть йтиметься і про цю ж зброю летальну на виході. Ми цю зброю можемо отримати за деякий період часу. Але це одна частина питання, і далеко, до речі, не факт, що вона буде найголовнішою в цих переговорах, тому що інша складова – це ситуація всередині в Україні, там боротьба з корупцією, українська економіка і так далі. Зрозуміло, там є з інтереси, які мають в тій всій історії Сполучені Штати. І тому багато питань може стосуватися, власне, реформ всередині в Україні і питань того, що відбувається всередині у нас з реформуванням держави Україна. Тому, я думаю, в такому напрямку ми також побачимо дуже багато заяв, тому що проаналізувати навіть ці ж заяви там посольства Сполучених Штатів чи дії, чи візити, які були представників Сполучених Штатів, дуже багато уваги приділялося, власне, питанням внутрішньоукраїнським, а не тільки питанням війни. Це вже українська влада намагається, скажімо, перевести вектор, більше зосередити увагу на питаннях війни, але це не головне і не єдине питання. А з адміністрації Трампа лунали заяви, які стосуються і зміни, можливо, зміни мінського формату. Ну, звичайно, тому що тут справа в тому, що в теперішньому вигляді, як він є, чи допоможе сама зміна формату, вирішення питання, це вже питання більш широке, але, очевидно, зрозуміло одне, що мінські угоди, ті, які є, ну, вони потребують дуже серйозної, як мінімум, кореляції, а, можливо, потрібно досягнення чи інших угод, чи пошук взагалі іншого механізму вирішення конфлікту. Тому що це, на якій ми стадії зараз опинилися, ну, навряд чи можна говорити про якесь серйозне просування. І, власне, фактор Сполучених Штатів, які могли б війти в цей переговорний процес, могли б вплинути на загальну картину і можна було б вести переговори більш серйозніше, потужніше з цією ж Росією, змушуючи її до виконання своїх міжнародних зобов'язань, навіть не кажучи про там Мінські угоди, міжнародних зобов'язань стосовно України, ми пам'ятаємо Будапештський меморандум і все багато іншого, де Сполучені Штати були гарантами Великобританії. Тому Україна, звичайно, зацікавлена і необхідно Сполучені Штати, Великобританію, інші країни, які є, долучати максимальніше до вирішення цієї ситуації в політичній площині, дипломатичній, тому що цей формат, який є, і ці угоди, які прийняті за допомогою цього формату, ну, вони не дають зараз можливості врегулювати конфлікт, дати можливість Україні встановити контроль над територією України всієї. Ну і питання, звичайно, Криму, воно також, хай не стосується напряму Мінських угод, але також повинно бути таким, ну, серйозним питанням на порядку денному, де ми повинні залучати і Сполучені Штати, і його вирішення інші держави. Якщо говорити про анексований Крим, то задаючи прес-конференцію Путіна, він сказав, що буде використовувати всі можливі засоби для того, щоб анексований Крим залишився в складі Російської Федерації. Звичайно, тобто Росія вважає, загарбавши Крим, за його своєю територією, і по-іншому висловлюватись, принаймні, Путін не може, окрім того, як заявляти, що будь-яким чином вони його захищатимуть. Як це відбуватиметься на практиці, все залежить від цілої низки обставин, цілої низки факторів. Тобто і Путін не вічний при владі, і ситуація в Росії теж може змінитися. І загалом залежить це від дій, які буде міжнародне співтовариство, від рішучості України, від нашої позиції. Тому ці заяви, ну, дай Бог, можуть залишитись тільки заяви. Мається на увазі в тому плані, що нам вдасться, навіть попри такі заяви, вдасться встановити в короткостроковій, хоча в середньостроковій перспективі, відновити контроль над територією Криму. Ви частково згадали про те, що може бути на порядку денному перемовин
Порошенка і Трампа, це боротьба із корупцією. З чим ви пов'язуєте відставку, зокрема, от Рябошапки, одного із керівників НАЗК, і можливої відставки пана Радецького, якщо вона відбудеться? Власне, от громадські активісти закликають, щоб він пішов у відставку і дав можливість перезавантажити НАЗК, щоб цей орган працював ефективно. З іншого боку, ті ж самі громадські активісти кажуть, що обшуки, які були проведені в офісі Радецького, вони не випадкові, це тиск на нього, що він залишився в НАЗК. Така собі операція примушення до миру, до співпраці. Да? Цілком вірно, така версія має під собою дуже серйозне підґрунтя, тому що за цей період, відколи працює НАЗК, відколи введено електронні декларації, насправді механізм не працює ефективно, тобто тих електронних декларацій перевірено зовсім мало, і реальної відповідальності жодна людина, яка порушила законодавство, ще не понесла, і тому потрібно перезапускати систему, звичайно, і можливо це через пошук там інших людей в керівництві і або через зміни законодавства. Звичайно, якщо вже з чотирьох одна людина пішла в відставку, зараз якщо пішов пан Радецький, звичайно, потрібно перебирати нових членів, це запуститься нова процедура. А очевидно, що це означає, що орган буде бездіяльний протягом якогось часу. Але він і зараз фактично бездіяльний. Справа в тому, що багато хто зацікавлений в тому, щоб він був бездіяльним, залишався таким, як він є. Тобто, який би, скажімо так, не працював. Тобто, тут важливо не просто, щоб залишити пана Радецького на посаді, а залишити його бездіяльним. Це не найголовніше, тому що в тому зацікавлено дуже багато справді осіб. Але, Ярослав, якщо послухати пані Корчак, вона каже, просто ми не помічаємо те, що вони роблять. У них дуже багато там роботи. Вона і на слуханнях казала це в парламенті, коли я звітувала перед депутатським корпусом. І апелювала до Гройсмана на засіданні Кабміну. Ви ж пам'ятаєте, що просто люди не помічають, вони працюють. Якщо такий орган, який велика діяльність якого така, наслідки якої діяльності дуже сильно відбувається в публічній, все-таки площині, в публічному полі, тому що йде перевірка там електронних декларацій, йде звернення до правоохоронних органів, мало би бути про порушення, так далі. І ми цього не бачимо, напевно, робота, можливо, ймовірно, якась ведеться, але яка це робота, якась канцелярська, не знаю, там, куди, хто кому листи направляє і хто чим займається в кабінетах, ймовірно. Але очевидно, що головні ключові функції, які зазначені, їхнє виконання, воно б напряму відбувалося, ми б це бачили публічно і прощення інформаційне. Цього немає, тому, хай пані Корчак тоді, напевне, подетально розкаже, що саме вони зробили і як. З її звіту, можна було почути і багато позитивних речей, але, повторюсь, ключового ми не бачимо. Ми не бачимо, щоб механізм електронного декларування, відповідальність за це декларування, тобто, щоб люди доводили свої статки, ми цього зараз не бачимо на даному етапі. Є ще одна важлива тема – це така заочна перепалка між прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом і міським головою Львова паном Андрієм Садовим. Прем'єр-міністр заявив про те, що це питання зі сміттям, про те, що попереджав і Садовий, це можливо екологічною катастрофою, це напряму пов'язані або з небажанням, або з бездіяльністю міської влади. Зовсім інша думка в Садового. На вашу думку, тут питання все ж таки в бажанні вирішити цю проблему, чи якісь там інші інструменти, політичні аспекти включаються в це протистояння? Давно ця тема львівського сміття вже стала політичною, тобто в господарській частині, давайте спочатку, зрозуміло, що є проблема в світі звалищ, не тільки у Львові, проблема по всій Україні, сміттям, зі сортуванням, переробкою, з вивезенням, але проблема гостро це постала у Львові після того, як ми бачили, що відбулося з Гербовецьким сміттєзвалищем, скільки людей загинуло, і зрозуміло, що ми там не можемо в тому стані, якому є, функціонувати. Це якби господарська така частина складова, і справді пан Садовий обіцяв, що вирішить це питання функціонування сміттєзвалища, закриття Гербовецького, створення там заводів і так далі під час виборчої своєї кампанії, під час попередніх каденцій. Але він це питання не вирішує, ми побачили, чим закінчилось. Але на якомусь етапі включилася, очевидно і відверто, це помітно, політика. Тому що, знаєте, неприйняття цілої низкою органів місцевого самоврядування, цього ж львівського сміття машин. Звичайно, те, що ціла низка сміттєзвалищ, є така, скажімо так, інформація, її підтвердження достатньо, де просто не пускається під тими чи іншими приводами, не вкладається до гра, чи просто фізично не пропускаються машини з тим сміттям. Тобто ціла низка таких речей, вона може свідчити і свідчить, очевидно, про те, що є політична складова в тій історії, і є бажання комусь, когось, скажімо так, владі зменшити
рейтинг Андрія Садового, він вже фактично президентський рейтинг потонув під тим, власне, сміттям львівським. Але справа в тому, що так як ситуація дійшла зараз, вона вже, ну, вийшла за рамки виникової львівської, вийшла за рамки самого Садового, навіть і президентських виборів. Що мається на увазі? Якщо зараз спільними зусиллями влада і центральний Садовий не вирішують питання сміття, то це вже битиме в мінус і йтиме по центральній владі. І так як себе зараз почав вести на тому етапі Садовий, ну, очевидно, свідчить, що і в нього самого вже, напевно, не стільки багато бажання вирішити це сміттєве питання, скільки перекинути цю відповідальність, перекинути ці політичні ризики, політичні недачі, не тільки себе, вже розділити між центральною владою. Тому можемо стикнутися, і ми вже доходимо до тієї точки, коли справді блокуватиме вивезення львівського сміття, може блокувати сам Садовий, а центральна влада намагатися це питання вирішити, тому що це може напряму впливати на них. Тому що ми, з одної сторони, дивимося, ну, якби, на ситуацію з Києва, і тут і розуміємо Львові, ну, очевидно, не очевидно, а думка, ну, різниця, вона інша. Все-таки є Садового певна підтримка, і є дуже багато людей, які негативно відносяться через цю історію до центральної влади. Це велика кількість виборців, це велика кількість громадян, і з нею можна працювати, Садовому, він з нею починає працювати в зовсім іншому ключі. Тобто, ймовірно, якби спочатку ж була така, ну, загострення цієї ситуації сміттєві не в політичній площині самого початку Садовий піднімав це питання. Можливо, тоді б і не швидше вирішувалося. Але десь були кулуарні перемовини, а зараз ми вже бачимо, конфлікт починає дуже сильно наростати. Ви почули слова Володимира Гройсмана, який сказав, що він сам особисто і домовлявся з іншими керівниками інших населених пунктів. От на вашу думку, чи це означає, якщо в подальшому, знову ж таки, прем'єр-міністр втрутиться в ситуацію і вирішить часткове питання по львівському сміттю, чи це означає, що Садовий має зробити якісь там політичні кроки, там піти, можливо, в відставку, чи змусити свою фракцію в парламенті голосувати за інші якісь принципові речі? Ну, звичайно, що той, хто зможе вирішити це питання, отримає певні свої лаври, дивіденди. І цілком ймовірно, що цією особою може стати пан Гройсман, оскільки у нього є важення для цього. Що натомість для цього має зробити Садовий? Ну, повторюсь, так як зараз почалася риторика, і ми можемо побачити по певним діям там, ну, це технологія перекинення відповідальності, то може дійти до того, якщо грамотно буде ця історія розіграна командою Садового, що навпаки, ще він отримає від цього преференції, від того, що це питання вирішуватимуть з Києва. Тому що очевидно, що з президентськими амбіціями він поки може, скажімо так, призупинити їх і забути про них. Він це чітко розуміє. Втрачати йому вже особливо нічого. Питання місцевих виборів до них ще далеко, і певна підтримка в нього у Львові є. Тому він може на тому тлі грати, змушуючи центральну владу саму вирішувати це питання. Більше того, щоб просити його про допомогу. Ми можемо дійти до такої парадоксальної ситуації, і десь вже, скажімо, цей сценарій, як на мене, починає реалізовуватися. Ви от частково згадували, так, про президентські амбіції, які були декілька років тому в Садового. Зараз рейтинг, ви кажете, що зовсім інший. І от час від часу ми бачимо різні соціологічні опитування. От буквально нещодавно спочатку була закрита інформація, що ніби адміністрація президента провела соціологію, і виявили, що там і Вакарчук в трійці лідерів. Нещодавно зовсім інша інформація. Виявляється, Тимошенко вже на першому місці. Якщо там виходить в другий тур, то впевнено перемагає нині діючого президента Порошенка. Як взагалі от сприймати цю соціологію? Чи це маніпуляція? Чи до чого нас годує? Ну, потрібно працювати з цими цифрами, і розуміти, вивчати їх. А загалом, чому вони зараз з'являються в публічній площині? Звичайно, це вже є таким індикатором наближення президентської виборчої кампанії, чи навіть є певним елементом її вже старту. Тому що, якщо зовсім недавно, декілька місяців тому, ми бачили, там соціологіка торкалася президентських виборів парламентських, президентських першого туру парламентських, зараз ми вже за декілька останніх тижнів йдуть цифри моделювання так званого другого туру президентських виборів. Тобто вже напряму, скажімо так, штаби починають підбирати собі тих чи інших суперників в другий тур і відпрацьовуються ті чи інші технології. Тому в такому ключі, звичайно, це вкидання цієї інформації з появою її можна оцінювати. Наскільки цифри це відповідають дійсності чи ні, ну, по кожному дослідженню треба дивитися окремо, вивчати, вникати в методологію, дивитися в суді. Ну, скажімо, останні там дослідження, які були, групи рейтинг, ну, є багато питань, скажімо. Наприклад, по рівню довіри, там, по Гриценка більше рейтинг Садового, але в другий тур він не моделюється. Можна сказати, що це не було предметом дослідження, не зрозуміло буде, який його рейтинг, питання ставилось одночасно. Але це ж група рейтинг місяць тому ставила питання, по їхнім дослідженням Гриценко був найбільший рівень довіри. То чому людина з найбільшим рівнем довіри не моделюється в другому турі?
Ну, чи не тому, що усіх там виграє Тимошенко, якщо ми глянемо, якщо зараз серед тих кандидатів, які там, тобто питань дуже багато якби виникає, і потрібно дуже уважно дивитися. Тим паче, що дуже багато мені поляці здійснюється з столичними компаніями, коли подаються дані, і ми в цьому дослідженні також бачили, так званих відсотки з так званих тих, хто вирішив йти на вибори і вирішив за кого голосувати. І ця цифра подається в прес-релізах і закидається головна там і рейтинг Тимошенко там 13%, президент 11%. Насправді треба дивитися рейтинг серед тих, просто хто відповів на питання, за кого він хоче голосувати, і серед тих, хто не вирішив, що піде на вибори, тому що не зрозуміло, яка буде їхня мотивація в останній момент. Але важливіше навіть інше. Але обов'язково вже потрібно враховувати тих, хто вирішив йти на вибори, навіть якщо вони не за когось не визначились. Тобто ті відсотки залишають невизначеними. Ділити їх пропорційно між кандидатами. Ну, такої формули в соціології, ну, насправді об'єктивної немає. Це відверто таке би маніпуляція. Тобто потрібно заявляти, що 20% невизначених. Не можна цих невизначених відкинути, пропорційно розділити. Тому що є різні антирейтинги в кандидатів, є різна мотивація в людей за цього, людина може голосувати, за іншу випадку не проголосує. От, власне, треба дивитися на всі ці нюанси, тоді можна зрозуміти в корінь, чому це дослідження з'явилося і чому саме такі цифри. Зрозуміло, дякую. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із політичним експертом Ярославом Макітрою. На все добре, до побачення.